слово. Це те саме, що ми тільки що говорили. Ми говоримо людям правду. І та правда людей змінює. І вона через півроку вона мені передає передачку «Запечатаний новий заповіт». Каже, чоловік не буде читати його все рівно, каже, я ліпше віддам назад. Я розкриваю, і там всередині лежить. Я в шоці, я навіть не знаю, хто. Сьогодні вона мені написала, і каже, це я. Кажу, то ви мені ту книжку передали з подарком всередині? О, я не пам'ятаю, каже, ну да, навірно, я. І вона обвінчалася з чоловіком, і в неї, каже, в мене прекрасна дочка народилася. Клас. Мені дочку. От. І це так приємно, коли Бог рятує людей, використовуючи нас. А нема нічого ліпшого у Всесвіті, немає важнішого заняття у світі, ніж спасати людей. Я би так сказав, спасати людей. Рятувати. Не ми їх рятуємо, не ми спасаємо. Христос їх спасає, але Він хоче використовувати в цьому, тобто без нас Він цього не хоче робити. Він не хоче цього робити без нас. Він не робить цього без нас. Це вже важливо нам зрозуміти, що не ми спасаємо, а Бог через нас спасає. Да, так, ми повинні бо це. Бо ми можемо розгордитися, якщо ми подивимося, що то ми спасаємо. Ну, ми не можемо цього. Ну, ми не можемо спасати просто. Ну, що ми можемо? Ми не можемо нікого переконати. Ми не можемо нікому довести, що Писання – це правда. Ми не можемо ніякою логікою людям обґрунтувати, як ти сьогодні казав, що видно губи твої, да? От. Ми не можемо нікому довести, як що 2 на 24. Ми не можемо це зробити спасанням, ми ніяк, у нас не вийде. Ну ми не віримо в це, ми пробуємо. Особливо спочатку. І розстраємося, що люди не вірять. Ну факт такий, що то Бог приконує людей, то Бог їх спасає, то Бог діє в їхньому житті. Це Він Спаситель, це Він Бог, ми не Боги, Він Бог. Але в нас є дуже важлива місія. У нас є дуже важливе місце. Ми необхідні. Люди необхідні. Чому? Ви існуєте сьогодні, тому що Бог вирішив, що без вас не буде. Без Сережі не буде цієї планети. Тому ти існуєш, інакше би тебе не було. Ми думаємо, що ми якось... Це якось так сталося, що ми є там мама, тато, там все, і так далі. Ну, там можна так, не спасенне можна так думати, це якось таким примітивним чином, поки ви взагалі не думаєте. Що так кажуть, і я так повторюю. Але насправді ми ж розуміємо, що сталося зачаття. Скільки 50 мільйонів абортів в Україні за 25 років. В нас в сім'ях були аборти, в наших старшеньких і меншеньких вирізали. Як так сталося, що я? Чому я? Випадок? Якраз навпаки, не випадок, а виродок. Так, є релігія випадків. Нема нічого випадкового в цьому світі. Він народився, таким можна написати це. То як мені нажати на паузу?